Мої вітання усім глядачам фактів ICTV. Мене звати Марта Бондаренко. І сьогодні традиційно говоримо про погоду на наступний тиждень. До мене доєднується моя постійна гостя, синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха. Пані Наталю, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до розмови. Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів. Наталю, погода цього тижня принесла нам такий неочікуваний сюрприз і доволі неприємний, бо похолодало і багато дощів, і багато українців дістали зимові куртки. Скажіть, будь ласка, що нам очікувати на вихідних і якою буде погода з понеділка? Так, дійсно, до території України на цьому тижні надходив циклон, і він спричинив багато опадів у областях, переважно західних, північних, частково центральних. Але в той же час по південному сходу залишалися доволі високі та комфортні значення температури до 20 градусів і вище. На вихідних очікуємо, що вже субота в нас переважно буде поле високого тиску у більшості областей без опадів. В той же час нічність була прохолодною, подекуди заморозками, але в денні години за рахунок весняного сонечка, за рахунок відсутності практично хмар, буде більш комфортні вже значення температури, близько плюс 15 вже будемо мати. В неділю очікуємо на черговий атмосферний фронт, і навіть не атмосферний фронт, а циклон з атмосферними фронтами з півдня. Доволі інтенсивний. Він принесе вже опади. Найбільш інтенсивні будуть по північних, центральних та частково південних областях. Саме ось неділя буде ось на ніч на неділю, значні опади подекуди очікуємо. Але цей циклон також він швиденько доволі пройде, і ще в понеділок дещо затримається по західних областях, дощі можуть бути. А надалі в нас на наступному тижні ось така погода і буде, скажімо так, чергуватися. Тобто надходити будуть атмосферні фронти з опадами. В певні дні, коли буде, скажімо так, певна перерва між атмосферними фронтами, весняне сонце трошечки буде прогрівати, і денні та максимуми вже будуть підвищуватися до більш комфортних показників. Але все одно весь тиждень наступно очікуємо все ж таки температурні показники близькі ось до тих, які ми маємо зараз. Тобто в нічні години в нас 2-7 тепла може бути, дещо тепліше по південно-східній частині, там 7-12 градусів, а в денні години плюс 8, плюс 13, дещо тепліше по лівобережжю, там 15-20 градусів тепла. Скажіть, будь ласка, я чула, що можливі вночі навіть заморозки. Чи правда таке? Так, це абсолютно вірно. Заморозки вночі ми очікували саме на суботу, тобто найморозніша ось ця ніч була. Відповідно, по західних північних областях подекуди спостерігалися, але вже на неділю за рахунок збільшення хмарності, тому що хмари вони як ковдра, я вже багато разів це розказувала. І якщо надходить циклон, і він вже збільшить хмарність, звичайно, температура сильно не підвищиться, тому що все одно залишається така більш прохолодна повітряна маса, ось як я зазначила, плюс 2, плюс 7 вночі, але принаймні вже без заморозків, адже часом і дощі будуть, і відповідно хмарність, і вже не буде так інтенсивно вихолоджуватися приземний шар повітря. Ну що ж, це, напевно, добре, що заморозків не буде, не треба. Всі хочуть тепла. Що ж, пані Наталі, я вам дуже дякую і нашим глядачам нагадаю, що про погоду на наступний тиждень нам розповідала Наталя Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. Дякую вам.